Добрий вечір. І знову у нас в гостях мер нашого міста і відповідає на ваше запитання. Ми по вам соскучились, Юрій Кирилович. Треба відповідати. Я готовий завжди відповідати. Добрий вечір, шановні славутичани. Радий буду послухати запитання, дати на них відповіді. І буду радий, якщо ваша активність буде продовжуватися. Ну, дивіться, пункт незламності. Віхер запитань. Є математики, які висчитали, що якщо взяти 15 тисяч мешканців, розділити на 11 пунктів, ну, пунктів незламності, пунктів підтримки, то вийде десь 1500, ми туди не вліземо. Ну, я так розумію, що чоловік, мабуть, думає, що він там буде ночувати, книжки читати. Не треба туди влазити. Да. Це, по-перше, давайте про пункти незламності трошки більше розкажу. Всіх наших математиків до міста Київ, до 3 мільйони, і рахувати, скільки треба пунктів незламності. Да. Пункт незламності – це не місце, де люди можуть жити. Ми кажемо про ситуацію, коли вона є катастрофічною, надзвичайною, і пункти незламності розгортаються через 2 години, або не довше, ніж за 2 години, після того, як визнана ситуація критичною. Ну, блекаут повний. Блекаут повний, нічого немає, або немає тепла, або немає води, або немає електроенергії, або немає зв'язку. Або всього немає. От 4 складові. Немає нічого. Якщо чогось немає, пункти незламності розгортаються і в цьому напрямку починають працювати. Тобто, якщо немає опалення, там можна прийти, погрітися, вийти і дати погрітися іншим. Зрозуміло, що цілодобово перебувати в пунктах незламності неможливо, бо насправді набагато більше, ніж ми можемо забезпечити пунктів незламності. А це ті місця, де має бути автономне тепло, автономна електроенергія, автономно зв'язок, мобільний або інтернет-зв'язок, питна вода, гаряча вода, можливість приготувати їжу, хоча б на дровах. Тобто це достатньо насичений по інфраструктурі локально пункт, в якому людина може задовольнити свої мінімальні потреби. Але це не означає, що там треба жити і що інші не мають отримати таку саму можливість доступу до пункту незламності. Тому зрозуміло, що це не для того, щоб ночувати і жити постійно, а для того, щоб хоч трошки мати можливість до наявних послуг. Тому пунктів незламності 11, ви правильно сказали, 9 плюс 2 пункти підтримки. Частково вони вже розгорнуті, частково забезпечені. Ми ще докуповуємо деякі речі, доукомплектовуємо. Зрозуміло, що є відкрите питання з локальним інтернетом, з доступом до інтернету. В ДК у нас є Starlink, в інших місцях ми замовили від іншого провайдера також супутниковий зв'язок. Там є черга, бо вся Україна шукає доступ до таких рішень. З нашим провайдером працюємо для того, щоб в нас був доступ до інтернету в цих пунктах незламності. І взагалі, якщо зникне зв'язок навколо пунктів незламності, ми маємо наміри зробити таку вільну Wi-Fi зону для того, щоб люди могли користуватись, не обов'язково заходячи в сам пункт незламності. В пункті незламності можна буде заряджати свої гаджети, але все інше намагаємося забезпечити себе вдома. Якщо буде повний блекаут, я розумію, що частина людей буде виїжджати з міста і шукати собі більш комфортні умови проживання там, де це можна зробити локально. Так само, як з великих міст. Хоча Славутич більше захищений, ніж багато хто через ті можливості, які ми собі створили по нашим централізованим мережам і опалення, і водозабезпечення. Пункти незламності, ще раз повторюю, це локальні речі, де можна підзарядити гаджет, де можна отримати зв'язок, де можна отримати гарячу воду або в крайньому випадку погрітись і приготувати їжу. І вони будуть розгорнуті повноцінно працювати лише у випадку надзвичайної ситуації. Сьогодні ми демонструємо цю готовність. Я думаю, буде абсолютно доречно, якщо ми наступному тижні з вами покажемо хоча б декілька з них, як вони вже облаштовані, наскільки вони готові приймати людей в разі необхідності. Ще раз повторюю, це не є каворкінг, куди можна прийти в будь-який час і попрацювати. Такий каворкінг, по суті, у нас є в ДК, в ЦПР, Центрі професійного розвитку. Те, що ми вже анонсували для студентів, які в онлайні хочуть отримати інтернет, постійний інтернет і мати доступ до інтернет-мережі. От така історія з пунктами незламності. Вся країна їх готує, всі ми в активній роботі. Зрозуміло, ще є питання з постачанням певного обладнання, як то є Starlink, Prodata Group, я казав, про провайдера, який
супутниковий інтернет забезпечує, генератори, не така проста історія сьогодні в Україні. Але всі ці процеси запущені, вони рухаються, і найближчим часом, я думаю, ми вийдемо вже на повну реалізацію всіх необхідних речей в пунктах незламності. Наступне питання велике – це генератор. Мабуть, після сюжету, який ми показали, про як приїхав до нас автобус з Іскраукля, люди цікавляться. Кіноконцертне бомбосховище. Люди ходять, ну, із ДДТ люди ходять в кіноконцертне, якщо там темно в підвалі, мабуть, там потрібен генератор. Крім того, про генератор ще є запитання від дитячих садків Маріте і Джерельця. Чи можна туди поставити генератор? Ми замовили генератори в усі заклади, а особливо в ті, які також будуть пунктами незламності, як кіноконцерт. Але сьогодні, я вже не один раз казав, генератор в Україні – це як маска на початку ковіду, дорогий, нема де купити. Навіть купити, не те, що отримати безкоштовно, як благодійну чи гуманітарну допомогу. До речі, історія з генераторами непроста і в Європі сьогодні. І це не тому, що Європа скупила всі генератори і відправила в Україну. Це тому, що європейці також переживають, чи буде в них електропостачання, чи не загрожує їм блекаут. Ми вчора спілкувалися з нашими німецькими партнерами, і саме від них прозвучала ця фраза, що європейці скупили генератори так само і для себе, і для своїх домогосподарств. Ми чекаємо найближчим часом постачання цих генераторів. До речі, за Іскраукли ще раз хочу їм подякувати і у нас в ефірі. Ми отримали два достатньо потужних генератора, і вони теж будуть у нас використовуватися для пунктів незламності. Тому всі дитячі садки, всі пункти незламності і укриття будуть генераторами обов'язково забезпечені. Найближчими днями вже очікується велика поставка цих генераторів в Європу, і далі ми будемо чекати їх вже тут у нас в Славутичі. Заявки подали кругом, де тільки можна. Закуповуємо за свої кошти також частину генераторів. І я прогнозую, що на 20-25 грудня ми маємо вийти вже з більш якіснішою картиною. Хоча і сьогодні цих генераторів трохи вже є в нас, і в мобільному варіанті ми можемо забезпечувати різні локації, різні заклади генераторами, якщо буде в цьому потреба. Щодо Маріте, ми продовжуємо наш такий конструктивний діалог і співпрацю з посольством Латвії, бо з ними була розмова про генератор, і, можливо, він найближчим часом у нас також з'явиться. Тому Маріте, як дитячий садок, яким опікується посольство Латвії вже багато років, а я вам скажу, що і автобус, який ми отримали, і допомогу, це також заслуга посольства Латвії, тільки посольства Латвії в Польщі, посла. В Польщі, який був послом в Україні, Юріса Пойкаса. Да. Дуже йому дякую за це. Ми з ним зустрічалися в Львові, коли чекали автобуси, які приїздили до України, бо там був не лише для Славутича, а для декількох міст. Тому ця співпраця продовжується. Генератори будуть, треба їх дочекатися. Я думаю, що кожен, хто мав намагання купити собі, переконався в тому, що сьогодні вони дуже дорогі, в наявності не так багато, але купити можна. Так. І тут треба подякувати все-таки при всьому тому хайпі певному до підприємців, як їх називають, бариги, які це робляють на генераторах. Треба розуміти, що вони їх теж купують недешево, з тієї причини, яку вже назвав щодо європейського ринку, наскільки він виріс в ціні цього обладнання. Тому будуть генератори, всіх забезпечимо по пунктам незламності, по дитячим садкам, школам обов'язково будуть. Ну, дивіться, до автобуса за Іскраукля. Ну, я не знаю, як на це відповідати. Реакція на наш сюжет була така від дівчини Анастасії Тукун. Одне запитання – навіщо ця показуха? Хоча на питання можете не відповідати. Я відповім на це питання. Можливо, хтось вважає це показухою для нас. Але треба розуміти, що наші партнери, практично всі партнери... Дякую, спасибо, треба казати. Ну, по-перше, сказати спасибі. По-друге, якщо ви бачили цей сюжет, то ви бачили, що це було не централізовано закуплені якісь речі, хоча й закуплені були. Були термоси, були свічки, це те, що було закуплено, фонарики, ліхтарики, так. Взуття було централізовано закуплено, але було дуже багато речей, які люди просто приносили. Те, що в них є вдома. І це від душі, це дуже зворушливо. Інколи такі речі, нам здається, ну, чому вважають люди, що це нам треба? Бо вони про нас дбають, вони переживають за нас, вони бажають нам перемоги. І це наш обов'язок. І навіть треба прозвітувати, що ми отримали, от дивіться, ми все отримали, все розвантажили.
все віддамо людям. І ми вам дуже за це дякуємо. Бо і муніципалітет Айскраукли, який відправляв нам допомогу, теж має прозвітуватись перед своїми мешканцями. Чи доїхало те, що ви зібрали до Славутича? Доїхало. Ось вам відеосюжет. Тому можете розцінювати це як показуху. Я вважаю, що це звітування перед нашими партнерами, що ми справді цінуємо їх допомогу і цінуємо в першу чергу їх солідарність і підтримку. Це нам сьогодні важливо. Тому що одні ми б не впорались. Ми розуміємо, що весь світ сьогодні допомагає Україні. А коли у Славутича є такі партнери, класні партнери, щирі друзі, то це просто, ну, як аксіома, треба показати сюжет, подякувати. Дякую. Дякую. Це точно не акція піарна, це акція «Дякуємо». А те, що там працювали робітники виконкому та робітники кіноконцертного комплексу, сам можу сказати, був теж волонтером, то це тяжка робота. От 7 тонн перегрузити руками з автобуса – це дуже тяжко. Ну, це зверніть увагу. Це не піар. Я про це навіть не сказав. Мер теж там був. Перед наступним запитанням я прочитаю для вас от Наталі Даніелян. Інколи кажуть, чого ви без мене питання не задаєте? Да, не задаєте. Терпіння вам, Юрій Кирилович, і ще раз терпіння. Ну і тепер питання про те, що в нас вмикається і не вимикається. Дивіться. Опублікуйте, будь ласка, повний перелік об'єктів критичної інфраструктури та житлових будинків, які не відключаються згідно графіком 3/6. З позначкою категорії надійності їх електропостачання згідно з проєктами. Ну, тут ще далі. Ще б запросили координати на Google Maps об'єктів критичної інфраструктури, було б геть добре. Не будемо публікувати ми перелік об'єктів критичної інфраструктури з безпекових питань. Ну, не будемо це робити. Тим більше, в Славутищі практично всі все знають і розуміють. Щодо ротації будинків, ми продовжуємо цю тему і будемо знаходити можливість їх переключати там, де це технічно можливо. Ситуація дуже проста і зрозуміла, хоча вона дуже важка і неприємна. У нас є два варіанти графіків, або 3/6, це коли в енергосистемі справи трошки гірше. Це не блекаут, це не аварійні відключення, це графік 3/6, він важкий. І є, ми вже зрозуміли, більш сприятливий для нас приємний графік 4/4. Але на ці графіки можуть накладатись аварійні відключення або екстрені відключення. І тоді в мене графік, наприклад, 3/6, 6 годин я просидів без електроенергії, мене мають включити, але в мене аварійне відключення. І мене не включають. Проходить 2 години, аварійне відключення прибирається, мене включають, але мене через годину виключать. Треба розуміти, що графік має далі працювати, щоб інші користувалися. Тому це дуже неприємно і дуже некомфортно. Не буду відповідати на питання, бо вони просто не є доречними. До речі, був у Львові, питав у таксиста, як у Львові з цим. Питання ті ж самі. Чого сусіда не відключають, чому немає зрозумілого графіку і точно все вирішують по домовленості, кого відключати, кого ні. Ви бачите, що вся Україна живе от в цьому хайпі. Та давайте вже зрозуміємо, що причина всіх наших негараздів – це наш ворог. Це наш ворог, який знищує цю критичну інфраструктуру. Все, крапка. Не ми з вами, не енергетики, не Обленерго, не Укренерго, не електроцех УЖКГ не є нам ворогами. Ці хлопці навпаки і дівчата – рятують енергосистему і намагаються забезпечити якомога комфортніші умови. Коли я ставлю задачу переключити будинок з критичної інфраструктури на іншу лінію, то інколи отримую відповідь, Юрій Кириш, ми не можемо цього зробити, бо лінія буде перевантажена, і ми її втратимо. Тому є дуже багато нюансів, чому відбувається саме так. І я працюю з професіоналами, якими я довіряю, по-іншому не може бути. Якщо ти не довіряєш людям, ти не можеш з ними працювати. Сьогодні я професіоналам електроцеху КП УЖКГ довіряю. І те, що вони пропонують, приймаю і погоджую в роботу. Бо ми можемо ці речі регулювати на наших електромережах. Але що стосується відключень ліній, тут впливають виключно Обленерго як оператор системи. Вони виключають комірку, ця лінія потухла. І коли її включити, вони вирішують. Вони моніторять свої можливості щодо наявності потужностей і регулюють між чергами. Включити одних, виключити інших. Але ще раз повторюю, там можуть бути аварійні накладки на графік, і тоді дуже важко, тоді дуже некомфортно нам. Перетерпіти все це треба. Перетерпіти
енергосистема обов'язково відновиться. Ми розуміємо, що з великою ймовірністю це ще не найгірший сценарій, і ситуація може погіршитися. До цього треба бути готовим. Але те, що сьогодні ми маємо, ще раз повторю, 4-4 більш-менш комфортний графік, 3-6 некомфортний, але якщо навіть він буде виконуватись, і під нього ми підлаштуємось. І під нього підлаштуємось, і спробуємо, щоб все складалося набагато краще. До речі, графік 6-3 чи 3-6 для нас це окремий виклик. І тут при цьому графіку може з'явитись більше об'єктів на захищеній лінії, тому що там, де ми могли працювати між двома лініями, чергувати 4-4, тут інколи попадає, що дві лінії вимкнуті. І ми шукаємо можливість, щоб одна з них працювала на об'єкті критичної інфраструктури, щоб у нас була гаряча вода, щоб у нас був зв'язок, щоб у нас було тепло. Все це дуже непросто. Це балансування, воно дуже непросте. Тому ті великі фахівці, які кажуть, дайте категорійність підключення по проєкту, все таке інше, обов'язково дамо. Як тільки війна закінчиться, все дамо по проєкту, як воно має бути. Ну, мабуть, все, тому що ми не будемо торкатись. В п'ятому є, в четвертому нема. Я бачу сусід зі світлом, я ні. Ви розуміло розказали усім. І головне, мабуть, що пункти незламності, які вже є, ми сьогодні у двох побували, були досить неплохі. Ми їми не користувались. Ми прийшли туди, попили чайку, зарядили гаджет, подякували пожарної частини, сьогодні подякували за те, що вони працюють. І ми були готові, вони готові для того, щоб якби щось. Бажано б цього б не було. Звичайно, тому що ситуація повного блекауту і надзвичайна ситуація, вона вкрай непроста, починаючи з емоційної складової, бо ми будемо розгублені. Ми будемо не знати, що робити, наскільки довго це, як. Тому оці пункти незламності для того, щоб дати нам більше впевненості. Ми розуміємо, що є пункт незламності. В будь-якому разі я не залишусь без води, я не залишусь без тепла, якщо мені геть буде зле і я буду дуже мерзнути, я можу піти і погрітись певний час, але потім дати іншому погрітись. Я можу заряджити свій гаджет, я можу отримати інформацію. Це важливо. Ми з вами березень переживали. Ми розуміємо, що нам було важко, ми зробили багато висновків з цього. Ми не можемо повністю забезпечити місто всіми послугами автономно і локально тут в Славутичі. Це неможливо. Але намагатися це робити, ми це робимо. Пункти незламності нам в допомогу для того, щоб і впевненості в нас було більше, і можливостей було більше. Тому пункти незламності готуються, сподіваюся, так як ви сказали, ми ними ніколи не скористаємось, але готові ми до цього маємо бути. Нагадую про заряджені гаджети, запаси води, запаси продуктів харчування і допомагайте один одному, підтримуйте один одному і віримо в наші Збройні Сили України, бо все вирішується там і все буде Україна. Все буде Україна, до побачення, до нових зустрічей і шукайте друзів у котеджах. Це ж теж пункт незламності, такий маленький. До побачення. Дякую за відповіді. Дякую вам.